Перший у новому сезоні етап Кубку світу з фехтування на візках в угорському місті Егер українські спортсмени подолали успішно. У підсумку національна збірна завоювала 8 нагород – одну золоту, 3 срібні та 4 бронзові медалі. Загалом у змаганнях взяли участь понад 200 спортсменів із 19 країн світу. У складі команди України – двоє закарпатців – Максим Магула та Надія Дьолох. Передували ж світовим змаганням перші збори у Києві. Вони були важкі в фізичному плані, тому що закінчився рік, закінчився чемпіонат світу і почався новий етап після свят, то трошки важко починати, але, думаю, спортсмени справилися. Взяли ті медалі, які їм треба було взяти, на які ми розраховували, і в загальному збірна показала досить високий результат. Стабільний результат для угорського етапу уже другий рік поспіль демонструє закарпатка Надія Дьолох. У категорії без фехтування на шаблях наша спортсменка завоювала індивідуальну бронзову медаль. Приємно, що срібло цих змагань у ще однієї українки – Олени Федоти. Цього року єдине, що змінилося, це приїхала Оксана Михайлівна Рапинець, то ще один мій тренер. Тобто ми працюємо вже більшою командою, більш інтенсивніше. Помилки, які були зроблені в Егері, зараз будуть виправлені і постараємось перенести ці виправлення в бої. Насправді я не можу сказати, що хтось сильніший за мене, можливо, просто не зібралась. Це моя особиста медаль, тобто, ну, я думаю, що це хороший результат. Не можу сказати, що я не задоволена. Є куди працювати, є куди рости. Постійний учасник національної збірної України Максим Магула цього року на рапірі та шпазі у чоловічій категорії А увійшов до топ-десятки турніру. Закарпатець зізнається, ще відходить від травми руки та рихтування протезу ноги. Адже попереду підготовка до серйозних стартів. Цьогоріч це не тільки світові етапи, а й чемпіонат Європи. Тот протез у мене був до цього, він був поломаний зовсім. Ну, було дуже важко. Коліно в другу сторону зламалося, я не міг іти взагалі. Мені прийшлося з дому, щоб мені вислали з мого старого протеза коліна, щоб мені поставили його на час. Зробили так мені новий протез в Києві, я знаходився протягом місяця. Я його обходжую, да, він зручніший, але щоб сказати, вах, що він такий, як має бути, я не можу. Тяжкі змагання, такі ж насичені, кожен день. Не зробив те, що від мене залежало, але, думаю, надалі працюю. Зараз думаю над своїми помилками. Підготовка до якихось основних стартів, такі як, наприклад, чемпіонат Європи, до якого я маю ціль, потім чемпіонат світу, вже саме вище – це Паралімпійські ігри. Надовго закарпатські фехтувальники зброю не зачохляють. Одразу після повернення з Угорщини – щоденні дворазові тренування. Адже зовсім скоро, уже на початку березня, нові світові змагання – етап Кубка в італійському місті Піза. До Італії захищати жовто-блакитні кольори поїдуть і наші Максим та Надія.